Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 березня. Сьогодні у випуску. Куди пішли мільйони бюджетних гривень? Звітували посадовці мерії. День добровольця. До свята у Сумах відкрили виставку світлин. Національний рекорд пам'яті встановив сумчанин Артем Гарін. Куди у 2017 році пішли мільйони бюджетних гривень? Про це публічно звітували посадовці Сумської мерії. Запевняють, використали фінансові можливості на благоустрій, ремонти житлового фонду та доріг, євродвори, освіту, медицину та соціальний захист. Обіцяють так працювати і цьогоріч, якщо дозволять ціни. Бюджетний кодекс України передбачає, що розпорядники коштів мають публічно доповісти про їх використання. Це нині і роблять керівники підрозділів Сумської мерії. Ви бачите, що виконання фінансового плану за 17 рік становить близько 98%, що я вважаю це гарним результатом. Звичайно, що лідери у нас – це департамент інфраструктури. Ви знаєте, що це ремонт житлового фонду, інфраструктури міста, це наші тротуари, це наші сквери. Друге місце – це управління капітального будівництва. Це також основні наші напрямки – це дороги, це реконструкції, ремонти шкіл, дитсадків, лікарень. Департамент інфраструктури використав майже 230 мільйонів гривень. 95 мільйонів пішли на благоустрій, 63 – на капітальний ремонт житлового фонду. Ще більше бюджетних коштів, 300 мільйонів, пройшло крізь управління капітального будівництва. Около 200 мільйонів – це касалось благоустрою. Сюди входить і санчистка міста, і поточний ремонт, і капітальний ремонт магістральних дорог, і капітальний ремонт внутрідомових. Ну, основні об'єкти, які ми вводили, це і продовжували роботи на кладовищі на 40-й підстанції, ввели в експлуатацію садик на Хімгородці, ввели в експлуатацію скважину нову в місті Суми. Про виконання бюджетних програм звітує управління освіти, яке опікується утриманням, а також розвитком 88 закладів. Це не лише дитячі садочки і школи, але й училища, які тепер фінансуються з міського бюджету. В усіх приміщеннях проведені ремонти – капітальні та поточні. Левова частка коштів була спрямована на пільгове харчування дітей. Всього на харчування дітей було міською радою кошти витрачено 56 мільйонів. Сюди входить харчування і пільгових категорій. Це учні малозабезпечених категорій, учні-батьки, яких перебували і перебувають в АТО, учні, які навчаються в інклюзивних класах. Всі ці пільгові категорії харчувалися безоплатно у 2017 році. У 2018 році спектр їхніх цих послуг пільгового харчування ще більше розширений. Куди направили кошти у 2017-му, розповідають і медики. Підвищення доступності медичної допомоги дитячому населенню завдяки впровадженню проєкту електронного запису до лікарів «Поліклініка без черг». Покращення медичного забезпечення ветеранів війни. Відкриття жіночої консультації номер 3 по вулиці Парковій 1. Впровадження урядової програми «Доступні ліки» в місті Суми. 2017 рік був вдалим, підсумовує перший заступник міського голови. А виконання цьогорічного плану залежатиме від цін. Намагаємося темпи не втратити і не зменшити, але фінансування десь залишиться, мабуть, на рівні минулого року, а кошториси по виконанню робіт зростають. Ну, в принципі, маю надію все-таки, що перевиконання в цьому році буде невелике, але буде. Тому я думаю, що все заплановане нам вдасться зробити в цьому році. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Без партійних лозунгів та політичної забарвленості. Громадські діячі висловили недовіру міській владі. Говорять, настав час навести лад у Сумах, і це справа народу, який, згідно Конституції, є головним і єдиним джерелом влади. Збільшуються тарифи, ростуть ціни і банкрутують люди. Причина, говорять громадські діячі, в бездіяльності, безвідповідальності та непрофесійності команди міського голови. Мовляв, діюче законодавство не дає громаді можливості впливати на органи місцевого самоврядування, тому вкрай потрібно шукати вихід із ситуації. Виступати, там, ходити на мітинги, ще якимось нам намагатися висказати тільки свою думку, але не впливати на рішення, привело до того, що в Сумах є численні порушення чинного законодавства.
Фінанси, комунальне господарство, транспорт – в кожній сфері, говорять представники громади, є про що говорити. Ви знаєте, що був такий задвоєний тендер на будівництво каналізаційного напірного колектора, де за нашими розрахунками від 15 до 20 мільйонів гривень було перераховано на фірми, які на сьогоднішній день не може знайти ніхто, ні податкова, ні міліція, ні слідчі. Тут ми оцінюємо зловживання в будуванні цих євродворів десь приблизно від 30 до 80 мільйонів гривень за 2 роки. Всі підряди віддавалися одній фірмі або декілька фірм, які пов'язані між собою через власників. Комісія, говорить Андрій Фролков, може довести, що за 2 роки було неефективно використано близько 170 мільйонів бюджетних коштів. Окрема тема – порушення у формуванні тарифів. На виконкомах, коли підіймалися ці тарифи, і на відкритих слуханнях, які проводила Сума теплоенерго з приводу підвищення тарифів. І всі прекрасно бачили, як це все відбувається. Давайте пригадаємо, як у нас відбувається підвищення тарифів на маршрутки. Тобто, знову ж таки, не прозоро. Не правовий спосіб. Якщо в законах, законодавчих актах чітко зазначено, що для зміни тарифів необхідно провести підрахунок кількості перевезених пасажирів, то у нас ніхто цей підрахунок чомусь не робить. Фактично ж, запевняють за круглим столом, у мерії ігнорують думку громади. На засідання громадської ради розглядали багато питань. Це і питання детального плану території, ви знаєте, як наші забудовники будують. Приклад, і Сплонада є, і 12-й мікрорайон, Інтер 35. Ми ще розглядали житлово-комунальну сферу. Тут було сказано про тарифи, про все інше. Теж на наші звернення, можна сказати, не реагує місцева влада. Громадські діячі вважають за необхідне долучити делегованих представників громади до безпосереднього вирішення питань розвитку міста у комісіях ради. Переконані, настав час наводити порядок, а зміни можливо зробити лише власноруч. Якщо ми всі тут, треба якось об'єднатися, виставити умови владі, або ми працюємо на громаду, або, як кажуть, гудбай, до свидання. Ось я підтримую пропозицію про те, що, мабуть, необхідно об'єднатися, забути про якісь політичні гасла, політичні партії і самооб'єднатися громадськості для того, щоб вирішувати нагальні потреби і змусити владу працювати. Ініціативна група звернеться до сумчан з пропозицією провести загальні збори територіальної громади міста 17 березня, аби узгодити плани та засоби впливу городян на питання життєдіяльності Сум. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Зброя, будні під кулями і такі рідкісні хвилини спокою. Емоції бійців, які перебувають на сході України, можна побачити на світлинах. Унікальну фотовиставку відкрили у Сумах до Дня українського добровольця. 14 березня 2014 року понад 500 бійців 1-го добровольчого батальйону самооборони Майдану прибули на військовий полігон під Києвом для підготовки і подальшої участі у воєнних діях. Причина – анексія Криму і початок заворушень на Донбасі. Відтоді чимало з них загинули в АТО, і тисячі продовжують захищати Україну. 14 березня як символ їх жертовності стало Днем українського добровольця. Ми готувалися приблизно десь місяць до цього заходу, фото збирали вибірково, тобто перебирали деякі фотографії. Звичайно, хотілося більше робіт побачити, але я думаю, що ця фотовиставка буде розширюватись і буде до визначних державних свят, саме які висвітлюють наші визвольні змагання, як минулому, так і теперішнього часу. Добровольці, їх побут і звички. На світлинах фотографів з усіх куточків України. Серед них і сумчанин Артур Назаров, який почав фотографувати на Майдані у 2014 році, а потім добровольцем вирушив на Схід. Коли ти бачиш саме те, що відбувається, і те, що відбувається з людьми, з якими ти живеш пліч-опліч, коли їх починають, коли ти стикаєшся з першою смертю, з другою, а потім вбивають твого друга, тут трохи становиться важко. І тим паче, що на війні тебе ніхто не захищає. Тобто ти приходиш, тобі одразу кажуть: хлопче, хочеш фотографувати – фотографуй, але ми не няньки і ніхто тебе не буде боронити. Заради історії людей, які варті стати героями, доводилось працювати під кулями, зізнається фотограф.
під обстрілом на 12 годин. Таку назву має одна з фотографій, за яку Артур отримав приз міжнародного фотоконкурсу. Тоді нас обстріляли в тихий деньок, коли ніякої якби стрілянини не було. От. Але тоді, в принципі, ніхто не постраждав. От. Але було дуже страшно, бо то було підло. В цей день для українських добровольців ще одна річниця – трагічна. Саме 14 березня 2015 року під час бойового завдання у Донецькій області загинув 18-річний сумчанин Ігор Гольченко. Посмертно його нагородили відзнакою за участь у Широкінській операції. Нагороду отримує мати героя. Велика вам подяка за такого сина, справжнього героя, який не побоявся в такому юному віці піти на війну і, на жаль, віддав своє життя. Дякую вам за сина. Я хочу привітати усіх добровольців. І хочу побажати, щоб вони повертали свої сім'ї тільки живими. І всім на мир. Побачити героїв-добровольців на світлинах українських фотографів можна протягом 2 тижнів у Конгрес-центрі СумДУ. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Ігор Завальний, Сергій Палешко, Ігор Косточка, Дмитро Лісовенко і Андрій Степанець. Заводчан, які віддали своє життя за незалежність і цілісність України, у Сумському НВО не забувають. Вже третій рік на підприємстві проходить конкурс «Хендмейд поробок маминими руками» із подальшим ярмарком. Виручені кошти сумські машинобудівники передали родинам загиблих в АТО заводчан. Об'єднані навколо шляхетної мети, конкурс «Хендмейд» творчості збирає небайдужих серцем працівників Сумського НВО. Вишукані прикраси з бісеру, вироби з паперу і порцеляни – все зроблено люблячими маминими руками. Цьогоріч талановиті майстрині представили на ярмарку майже 70 робіт. Как для меня это настоящее произведение искусства. Вы доказываете, что у вас действительно золотые руки. Поэтому спасибо вам большое за участие. Кожна із рукодільниць отримує на пам'ять солодкі подарунки і ювілейні книги про Сумське НВО. Впродовж 4 днів на підприємстві проходило народне голосування, яке з-поміж 35 учасниць визначило п'ятірку фаворитів. Оксана Коломієць, одна з них, зізнається своєму захопленню, завдячує перш за все дітям. Сначала макраме начиналось, потом флористика шла, я вместе с ними, вместе с детками училась. Потом появился интернет. Вот благодаря детям и интернету я научилась своему рукоделию. Это все очень с большой любовью, с теплом делалось. И вот в каждом экземпляре это частичка души, которая желает добра, мира, любви. Третє місце виборола Лариса Ніколаєнкова. Срібло у Марини Макарової, яка виготовила оригінальний сувенір-оберіг у вигляді козака. Ой, емоції, фейерверк, восторг, неожиданность, приятно, конечно, очень. Не просто ти делаєш, а щоб ще оцінили, увидели, конечно. Кожному, як говориться, творцу хотілося б, щоб увидели його творення. Переможницею стає Олена Рижик. Її дивовижні квіти з холодного фарфору полонили серця журі. Очень рада, счастлива. Спасибо всем, кто за меня голосовал. Спасибо организаторам, которые организовали такой конкурс. Это благородное дело помогать семьям людей, которые отдали свои жизни за то, чтобы мы могли жить и радоваться. Продовжився захід ярмарком. Вартість поробок символічна, але покупці не шкодують грошей задля благодійності. Ажіотаж навколо сувенірів небувалий, порожніми полиці стають цього за кілька десятків хвилин. Это конкурс, который стал уже желанным, долгожданным и традиционным для нашего предприятия. Поэтому мы уже третий год его проводим. В чем его особенность? Все средства, которые будут собраны после проведения ярмарки и продажи этих поделок, будут переданы членам семьи ребят, которые погибли в зоне АТО, нашим заводчанам. Поэтому действительно это уникальная возможность, когда мы проводим конкурс и делаем доброе дело. Впродовж ярмарку вдалося зібрати майже 3,5 тисячі гривень. Додаткові кошти на подарунки родинам загиблих заводчан виділило і ПАТ «Сумське НВО». Робити добро просто – гасло, яким керуються сумські машинобудівники у своєму житті, а тому соціальний проєкт «Маминими руками» обов'язково матиме продовження. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині затримали громадянина Вірменії. Аби швидко заробити грошей, він пограбував жительку шостки, яка ввечері поверталась додому.
Ввечері жінка поверталась додому. Коли зайшла у темний провулок, невідомий вихопив з її рук сумку та втік. Возле меня прошел, мы вот встретились, вот он шел в одну сторону, я в другую. Он прошел, потом, очевидно, он подождал немного, пока я зайду в более темное место. Потихонечку подошел сзади, очень тихо, я этого не слышала. Выхватил с правой руки сумку, я ее свободно держала и стал бежать. Зловмисника затримали вже наступного дня. З'ясувалось, що це 29-річний громадянин Вірменії. У шостку він приїхав до жінки, з якою познайомився в інтернеті. А коли посварився з коханою, залишився у чужій країні без грошей та житла. Мені треба було гроші платити на счет хати і їду купити собі, покушати треба було мені. Мої гроші всі закінчились, в кармані не було гроші. Грошей майже не було і в сумці, яку вихопив. У гаманці 50 гривень, телефон, старовинна срібна монета. Поліцейські вже вилучили частину знайдених речей та повернули їх власниці. А підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. У відношенні нього відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Стаття санкцій передбачає до 4 років позбавлення волі. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Мистецтво роботи з металом. У Сумах пройшов обласний етап конкурсу фахової майстерності електрозварювальників. Вироби учнів профтехучилищ прискіпливо оцінювали провідні спеціалісти міських підприємств. Про змагання та результати – далі. Зосереджені та старанні. Семеро найкращих учнів профтехучилищ області змагаються у майстерності ручного зварювання. Сварщик – це мужська робота. Мені вона подобалася одразу. Я вчусь на професію слесар-механік, сварщик, електродуговий. Сварщик – інженерська професія, вона мені подобається просто і все. Це так ванна, прям як художник все робиш. Так, красиво дуже. Фаховий конкурс проходить на базі Вищого професійного училища будівництва та автотранспорту. Із 5000 учнів навчального закладу 233 освоюють спеціальність зварювальника. Для цього, говорить директор, є все необхідне. У нас три майстерських електрозварювальних і газозварювальних. Також у нас є експериментальна. Полуавтомати займаються там, але ще це підготовка до того, що в ближайше майбутнє у нас буде на нашій базі центр зварників. Конкурс відбувається у два етапи – практичне змагання і теоретичний тест. На кону стоять два мотиватора. Це участь в переможця на всеукраїнському рівні в конкурсі фахової майстерності і участь в міжнародному конкурсі WorldSkills Ukraine. В даному заході беруть участь 7 учасників з професійно-технічних навчальних закладів нашої області, які ведуть підготовку за професією електрозварник ручного зварювання і електрогазозварник. На виконання практичного завдання учні мають 4 години. Участь беруть і випускники, і першокурсники. Це, по-перше, перевірка для себе, свою спеціальність. По-друге, да, він загартовує цей конкурс, щоб ще вчитись. Нові знання опановують і майстри виробничого навчання. Разом із представниками міських підприємств вони обговорюють сучасні тенденції розвитку робітничої галузі. Паралельно ми проводимо семінар-практикум для майстрів виробничого навчання, які ведуть підготовку саме учнів за цією професією, чи за професіями для зварювального виробництва. Семінар присвячений якраз сучасним технологіям, які на сьогодні існують в зварювальному виробництві. Далі майстер-клас. Одна з майстерень професійного училища обладнана сучасними напівавтоматами. Бажаючі мають змогу спробувати. Тим часом зварювальники практики із виробничих підприємств оцінюють конкурсні роботи. Помилки, говорять, є, але не критичні.
Недавно погано підрегулювали сварочний ток. От. І, сходя із цього, вертикальні шви, значить, чешуючи, тобто, виходить, немножко не в нормі. Для нижнього положення теж, от, пожалуйста, є сразу видно, що ток подобраний неправильно. Напливи, да, от, подрізи. Наступний етап перевірки – на герметичність. Готовий виріб наповнюють повітрям та занурюють у воду. За результатами змагань перемогу здобуває Богдан Вовк – учень Вищого професійного училища будівництва та автотранспорту. Він і представлятиме Сумщину на всеукраїнських змаганнях. Інші учасники не засмучуються. Головне, говорять, не перемога, а любов до професії. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Національний рекорд пам'яті. Сумчанин Артем Гарін перевершив власне досягнення, запам'ятавши 23 тисячі цифр після коми числа пі. Це його третій національний рекорд. Подробиці у сюжеті. 23 тисячі цифр Артем Гарін не просто запам'ятав. Він досконало вивчив послідовність. Тренуватися щодня йому допомагав друг. Називав йому тисячу, із тисячі вибирав сотню, із сотні вибирав десяток. Все це случайним образом, максимально розбросано, підряд, обратним порядком, як угодно. Ну, в общем, всячески пытался його запутувати, а він всячески виходив із ситуації. У 2014-му Артем Гарін установив свій перший національний рекорд, відтворивши 5 тисяч цифр числа пі, а у 2015-му фахівці Національного реєстру рекордів зафіксували нове досягнення сумчанина – 10 тисяч 101 цифру. Сьогодні номінацію «Найшвидше відтворення інформації, числової інформації в межах 23 тисяч знаків після коми числа пі». Інформація буде відтворена в довільній формі. Артем зараз розповість сам принцип відтворення. Я хочу сказати, що такого рекорду в Україні не було. Сьогодні це досягнення претендує не лише на рекорд України, а й на світове визнання. У такі нацздібності пам'яті важко повірити, тож рекордсмена оглядають металошукачем на предмет наявності технічних засобів. На столі – три ємності із картками. Тисячу, сотню та десяток порядкового номера цифри, яку називатиме Артем, визначає випадок. Чотирнадцять тисяч, 515 тисяч. Третя сотня, п'ятий десяток. 431, 66, 8, 2, 8, 31. 23 тисячі знаків, які досконало вивчив Артем, надруковані на 46 аркушах паперу. Ми маємо новий рекорд, якого досі ще не було в Україні, не було і в світі. Артем Гарін – тричі рекордсмен України. Вітаю. 31 десяток цифр було названо за 10 хвилин і 56 секунд. Свій рекорд чоловік присвятив дружині та сину. Готувався я активно останні 2 місяці. В день я тратив приблизно 4 часа на підготовку, тому що цей рекорд, він немного особливий і складний тим, що предыдущі були поставлені послідовно, тобто я називав спочатку 5 тисяч, потім 10, а самий перший до самий останній. А в цей раз я качественно перейшов на другий рівень, тобто крім того, що освоював великий об'єм, мені ще потрібно було настільки добре овладіти цим об'ємом, що за короткое время воспроизвести любую его часть. Це досягнення світового масштабу, говорять у Національному реєстрі рекордів. Процедура така, що після того, коли встановлено рекорд, підписано протоколи, оформлені всі протоколи, доказова база зібрана і оформлена належним чином, ми подаємо заявку до книги рекордів Гіннеса і там вже буде видно, яке буде рішення прийматися. Зупинятися на досягнутому рекордсмен, 27-річний засновник школи розвитку пам'яті СумДУ Артем Гарін, не збирається. Наступна мета – здобути світову першість серед менталістів. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. На все добре, залишайтесь з АТВ.